депутата України Василя Васильовича Петьовки, привітати вас усім з наступившим Новим роком, Різдвом Христовим і з наступаючими святами Святого Василя та Водохреща. Такими словами розпочалося у Тячеві вже традиційне свято різдвяних колядок та вертепів. Вже восьме відбулося воно для дітей із солодощами та подарунками за сприяння депутата Верховної Ради України Василя Петьовки. І тебе видіти солосоти востока, Господи, слава тобі! Сценічні образи дітлахів, що відтворили найкращі традиції українського народу. Їхнє колядування залишене від пращурів у спадок, а також унікальні декорації до кожного виступу вразили присутніх, подарувавши дух Різдва. З Різдвом Христовим зичимо щастя і багато літ, щоб у вашій хатині, щоб у вашій родині і всім, хто є в залі, і всій Україні. А Мати Божа, щастя, здоров'я і радість посилай, то вам зичу, він чу, Христосся рождає. Щоб веселе коляда, міру хату принесе, щоб весело багато прогли різдвяне на свято. Я рік новий, ти казковий час, вітаю по бажанням і до вас. А життів вже було галушно, сумували ма. Там достаток був у хаті, ще був усі були багаті. Щастя, ладості багато, хай здоров'я повний міг принесе вам новий рік. Тячів Руське поле, Тячівка, Лази, Округла, Тересва, Бедевля, Біловарці, Криве, Грушево. Від кожного населеного пункту були колядники, а це загалом зо два десятки колядницьких колективів, котрі зібралися, аби насамперед прославити народження Христа. Христос народився. Це радість велика, тому що він прийшов в цей світ, щоб спасти всіх нас, людей. Тому це дуже важливо, я на мою думку, і побільше би таких заходів, які би несли в світ мир, любов, злагоду. Мир тобі, українська родина, гасятиться тут Боже ім'я. Хай панують між вами шкоднини через слово і правда свята. Щоб на нашій Україні ниві призвітали, щоб у цьому році ви біди не знали. Добрий час, я з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату, щастя, радості багато, Христос все рождає. Діти разом зі своїми наставниками підготувалися до свята, як годиться. Відтак, за старання традиційно отримали у нагороду подарунки і для навчальних закладів, і для кожного особисто.